Найбільші мобільні оператори України разом з урядом запускають програму національного роумінгу, який дозволить перемикатися між мережами в разі проблем зі зв'язком. Національний роумінг дозволить абонентам перемикатися на мережі інших операторів, якщо немає можливості використовувати сигнал свого мобільного оператора. Така можливість з'явилася 7 березня. Послугу спільно запустили «Київстар», «Водофон Україна» та «Лайфсел». Разом із Мінцифрою, Держспецзв'язком, Нацкомісією з комунікацій та Асоціацією операторів зв'язку. Перш за все, роумінг буде підключений в зоні активних бойових дій і згодом на всій території України.